Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта» програма «Постфактум». Підводимо підсумки тижня, що минає. Далі у випуску. Вінничанам видаватимуть біометричні паспорти. Фантазії на новорічну тематику у холі міської ради. Набрали за свята зайві кілограми, як повернути себе до належної форми. Вінницькі сумоїсти перед змаганнями проводять спеціальний ритуал. У цьому році вінничанам почнуть видавати біометричні паспорти. Це означає, що у документі, окрім звичної для нас письмової інформації, міститиметься ще й електронний носій. На ньому будуть зберігатись ті ж самі дані, що записані у самому паспорті. Це прізвище, ім'я людини, стать, громадянство, дата та місце народження, термін дії, а також відцифроване фото та підпис власника документу. Як нам пояснив начальник управління Державної міграційної служби у Вінницькій області Борис Наливайко, це дасть змогу уникнути підробки документів. Подробиці про біометричні паспорти дізнавайтесь з наступного матеріалу. Добрий день. Добрий день. Можна здати документи? Можна. Тим, хто оформляє паспорти зараз, поки що видають звичні для всіх документи. Проте за декілька місяців паспорти будуть біометричні. Внутрішній паспорт громадянина України буде в вигляді картки, закордонний паспорт буде в вигляді книжечки і на останній сторінці буде зберігатися на обложці останньої сторінки буде зберігатися електронний носій. Відцифрований буде зображення обличчя і відцифрований підпис особи, яка відповідно буде розписуватись, даний підпис буде скануватися і переноситись в електронний носій. Згідно даного закону, вся інформація буде зберігатися в даному єдиному державному демографічному реєстру. Вся інформація, яка буде в ньому знаходитись, захищена Законом України про захист персональних даних, Законом України про захист про інформацію. Доступ до даного реєстру будуть лише мати повноважені особи. Якщо можливо змінити інформацію на особу в самому документі шляхом виправлення і так далі, що подібне, то на електронному носію цього зробити неможливо. Ще одним нововведенням є те, що паспорт тепер матимуть і діти, причому оформити його можна з моменту народження. До 16 років подаються заяви від законних представників, батьків, опікунів, піклувальників. Якщо особа досягла 16-річного віку, то в цьому віці вона особисто звертається з заявою. Працюємо ми в звичному режимі, видаємо ми свідоцтво про народження, якими дуже тішаться новоспечені батьки, які біжать за цим серйозним, я вважаю, поважним документом людини. Я не думаю, що відмінять свідоцтво про народження, тому що ми цивілізована країна, і так як і інші держави, ми маємо мати перелік документів, який і посвідчує особистість людини, і засвідчує її народження, і, на превеликий жаль, засвідчує смерть. Тому бланки свідоцтв не було у нас ніяких розпоряджень, не було у нас ніяких вказівок, що свідоцтво про народження не будемо ми видавати. Проїзних документів, як такого документа, немає. Він відсутній, і документи будуть, закордонні паспорти вже будуть оформлятися неповнолітнім. До 16 років за згодою законних представників, терміном дії на 4 роки, з 16 років при зверненню і заявах осіб, які досягли 16-річного віку і старше. Термін дії буде 10 років. Також Борис Наливайко зазначив, той паспорт, яким ми користуємось сьогодні, замінювати не обов'язково, тільки у разі потреби. Наприклад, якщо документ загубили або ж у нього закінчився термін дії. Останнє більше стосується закордонного паспорту. Крім того, законом передбачено, що людина може відмовитись від біометричного документу, якщо це суперечить її релігійним переконанням. Музика.
МНСники вийшли на кригу, щоб пояснити рибалкам, наскільки небезпечно ловити рибу у відлигу. Адже протягом цього тижня на дворі була переважно плюсова температура. Рятувальники роздавали любителям зимової рибалки пам'ятки з правилами поведінки на льоду та нагадуваннями про небезпеку. Лід внаслідок різкого потепління та підвищення температури може бути крихкий, йде інтенсивне танення його, йде танення снігу, внаслідок чого утворюються місцями калюжі води, які можуть нести з собою небезпеку, тобто її приховувати. Це тріщини, які можуть бути на льоду, можуть бути також і ополонки. За даними сайту МНС, за тиждень по області зафіксували 26 пожеж. 5 з них стались у Вінниці. На дорогах Вінниччини сталось 6 аварій. У пологових будинках міста за тиждень народилось 109 немовлят, 60 хлопчиків та 49 дівчаток. Саморобні ялинки, панно, іграшки, прикраси з природних матеріалів – і все це на новорічну тематику. На цьому тижні у холі мерії відкрилась виставка «Зимова феєрія». На ній представлено близько 80 робіт, усі вони виконані вихованцями вінницьких дитсадків та шкіл. Як давалась робота рукодільницям 72-го та 43-го дитячих садочків – дивіться далі. Ялинки з підручних матеріалів представлені на виставці «Зимова феєрія». Наприклад, ці зроблені з макаронів. Я робила з мамою і з папою, вони мені допомагали робити йолку. Мама, я мамі допомагала вибирати маленькі макарони. І вона зібралася зробити цей рік ялиночку з макаронів. Я її показала, вона спочатку не розуміла, як це її робити, як це вийде. Ну, як ми розпочали, зробили каркасик, почали клеїти, і вийшло дуже гарно. Ну, було стільки емоцій та фантазії, що ви потім придумали, із макаронів теж зробили і бабочки, і гірляндочку. Вантики теж з макаронів, і я їх малювала лаком. А що ще є на ялиночці? Ну, мама там взяла золоті просто такі шарики, і вона взяла красний лак, з шарики нарисувала трошки красними. І ми наметали на йолку і вийшли як гірлянди. Макаронів небагато. Оце перо, що сама ялиночка зроблена, пішло десь біля півкілограма, навіть кілограма не пішло. І бантиків там декілька штучок, декілька, 10 штучок. А дитина сама красила ці бантики лаком для нігтів. І вийшло дуже гарно. Для Елізавети це було дуже захоплене заняття, тому що вона бажання мала таке, що ми цю ялиночку зробили буквально за 2 дні. Вона дуже красива, і бабушка її бачила і сказала, що це дуже красиво. Ця композиція виготовлена з бісеру. Вона має назву «Новорічна Вінниччина». На композиції представлена якби калина, це символ України, і башня, це Вінницький, ну, города, міста символ. Ну і так як дітське феєрія, то і дітки на саночках, Дід Мороз, яким подарочки везе, під ялиночку сніговичок. Ми з дітками насоляли мамі бусинки з проволочки. Віточки робили. Робота з бісером досить таки цікава для дітей. Вона, помім того, що розвиває дитячу творчість, вона ще сприяє розвитку мислення, уваги, моторики, руки, уяви, мислення, всіх психічних процесів, відчуття кольору, ритму, композиції. Найбільше башня. А чому? Бо вона красива. На ній звізда, і ще часи і вікна. І пісочок з моря. І там ще зміється рівна. У неї наша корона. Сніговики, Дід Мороз, на лижах
їздить до малярки. Ми її робили около місяця, бо якби не було так, щоб ми сіли там зранку до ночі, а по часику, по два, кожен день, тако потрошки, щоб діткам не було накладно і самим якби время це загально якби, то ми б так, по чуть-чуть. Загалом на виставці представлено близько 80 робіт. Також у холі міської ради на цьому тижні останній прийом дітлахів провів вінницький Дід Мороз. Для нього талановита малеча влаштувала концерт. Дід Мороз розповів нашим репортерам, що йому дуже подобаються маленькі вінничани. За цей час у своїй резиденції він прийняв їх більше 10 тисяч. Діти за дуже невеликим виключенням, якісь мають сумніви щодо Діда Мороза. Скажімо так, я б не сказав би, що може хтось не ставить собі просто і питання, чи є він, чи не є. Просто як даність Дід Мороз, Новий рік. Новий рік є, значить Дід Мороз має бути. Тому от так. Але ще є дуже велика одна група, це студентки. Да, особливо медичного нашого університету. Ну, у них же ректор Мороз по фамілії, то вони до мене як очередь встановили. Думаю, що я можу встроїти їм якось здати сесію. Цикл зимових свят завершився. Залишились тільки спогади та зайві кілограми. Саме в цей період збільшується кількість бажаючих зайнятися спортом, кажуть фітнес-тренера. А от лікарів побільшало пацієнтів із загостреннями хвороб шлунково-кишкового тракту. Кількість таких звернень зросла приблизно у разів 10. Розповіла нам обласний дієтолог Галина Заволова. Декілька порад щодо того, як після святкувань привести свій організм до норми, дивіться далі. Це сон якийсь. Особливо після таких святків, які дійсно дуже довгі, і дуже довго вони тянуться, і застолля в нас кожен день, а ми такі щирі українці, якщо сусід зайде і ми не поставимо 24 страви, то це не ми. І дійсно зараз дуже багато звернень. Федюнчик, а там що таке? А, пучки зайчі вірчені, голови щучі з чесноком, ікра чорна, красна, да, заморська. Ікра. Хто так дуже гарно любив відсвяткувати всі ці свята, дійсно дуже багато вже лишніх кілограм набралися, тому що від стола, да, до телевізора, від телевізора до столу. Але в перші дні, зразу після цих свят, звертаються більше із проблемами желудочно-кишкового тракту, із заостреннями там, захворювання підшлункової залози, із захворюванням, із заостренням захворювання печінки. Ну, царь! Здрогнули. Здрогнули. Кожна людина в цей період починає задумуватися, що робити, як влізти в свої джинси і все. Що я хочу сказати? В першу чергу не потрібно починати такі дуже різкі, абсолютні дієти, там, наприклад, неділю бути на яблуках чи неділю бути на кефірі. Це шкідливо для організму, це величезний стрес для організму. Притом, якщо є захворювання шлунку, там, наприклад, понижена кислотність, чи повишена кислотність, чи якісь там були гастрити, то це піде заострення. Я раджу, як лікар-дієтолог, в такому випадку саме основне – це добовий голод. Але на протязі цієї доби потрібно пити достатню кількість води. Вода обов'язково повинна бути з роднічка, роднікова водичка, можливо, бути освячена водичка. Тобто вона повинна бути жива. До живої водички відноситься водичка, яка не пройшла термічну обробку. Розгрузочні дні необхідні після праздников. Вот. Что включить в разгрузочные дни? Во-первых, это питьевой режим. Должна быть вода,
Вот, воды должно быть достаточно, существуют разные мнения. Допустим, в среднем берется это около 30 мл на килограмм нашего веса. Для того, чтобы вода участвовала в обменных процессах, вот, для того, чтобы водичка помогала нашу клетку мыть изнутри и освобождаться от тяжелых металлов, оксидантов и ненужных веществ. На випадок, якщо дуже захочеться їсти, або починає говориться паморочиться, так, вона може випити зелений трав'яний чай і з'їсти пів ложечки меду, і більше нічого. Це перша доба. А після того, як за цілу добу трошки розгрузиться желудочно-кишковий тракт і шлуночок трошки уменшиться у розмірах, тоді починати вживати вже ту їжу, яку вживала людина до цього часу. Якщо є заострення чи проблеми, лучше звернутися до фахівця. Праздники, не праздники, на сегодняшний день складывается то, что дает здоровье, хорошее настроение и то, чтобы человек двигался дальше, это действительно правильно сбалансированное питание и плюс дополнительная физическая активность. Я рекомендую начать с разминки аэробного характера. Например, начинаем с поворотов, постоянно намагайтесь включать все тело, абсолютно все, так, чтобы у вас працювали и м'язи ніг, м'язи корпуса, м'язи рук. Все мне ясно стало теперь, столько лет я спорил с судьбой, ради этой встречи с тобой. Вы можете включать чуть-чуть приседания, наклоны для того, чтобы затеять больше мязы ног, мязы живота. Все на свете было не зря, не напрасно было. Включаем мязы ног, разогреваем их хорошо. Можете включати ударні рухи. Постійно слідкуйте за своїм диханням. На зусилля намагайтесь робити видих. Міняйте амплітуду рухів завжди, щоб ви включали різні м'язові волокна. Ви можете ставати більше на мазки, щоб розігрівалися хорошо голеностопні сустави. Потім можна переходити просто до звичайного бігу. В залежності від вашої підготовки ви можете додавати чуть-чуть більше амплітуди, наприклад, рухи. Можете додавати більше темпу. Ви можете навіть робити різноманітні рухи, наприклад, ножниці. От. Або подвійні рухи з прыжками. В кінці аеробної частини ви зменшуєте темп. Можете пройтися, зробити кілька глибоких вдохів. Видих. Вдох. Видих. Зараз ваша задача відновити своє дихання. Обов'язково розтягнутися. Розтягнемо також бажано всі м'язи основні. Комплексов существует очень много. Вот. Любая физическая активность, она дает определенную разрядку и дает определенную трату калорий. То есть это уже исходя из того, где будет находиться человек, то есть в домашних условиях или же в фитнес-клубе. Вот. Любые движения выполняющие, они приведут к тому, что он сможет улучшить свое кровообращение, вот, избавиться от ненужных калорий. І, опять же, благодаря правильним рекомендаціям привести організм свій в тонус. Шістнадцять дівчат зі 111 обрали на конкурс «Міс Вінниця». На цьому тижні відбувся кастинг. Він тривав більше 2 годин. Протягом цього часу красуні дефілювали у сукнях та купальниках, після чого журі винесло свій вердикт. Спасибо, 116-я Анастасия. Спасибо. Мне выбор нравится. Подбор девчонок и тех, кого мы выбрали, я, правда, еще так тяжело. Я некоторых помню, сейчас посмотрим всю 16-ку. Мне кажется, что было достаточно неплохо.
На цьому тижні у Вінниці пройшов чемпіонат міста сумо. Це старовинний вид японської боротьби. Участь у змаганнях взяли понад 50 спортсменів. Їх розділили на дві вікових групи – до 23 років та старше, а також на вагові категорії. Перед змаганнями сумоїсти проводять спеціальний ритуал. Борці сумо поклоняються, говорять «ре», суддя говорить «ре», вони поклоняються і заходять. І роблять ритуал. Типа черпають воду, моють руки, показують, що вона руки чисті. Я прийшов чистими наміреннями. І дан дають богам, отак стоїть, присядуть, вниз предкам. І потім роблять шаг і присідають. Потім йде психологическое разрушение соперников. Сели и смотрят друг друга. Потом поддается команда Камайте. Значит, это перед встречей, перед подготовка перед встречей. Они стоят, разминаются еще. Теоцуйте матанаш. На старт есть линия, ставят руки, кулаки ставят. И хоккейо. И начинается борьба. Запрошується Василій Сорочук. Це були найяскравіші події, які бачили наші репортери цього тижня. А чим запам'ятався він жителям нашого міста, дивіться далі. Все прекрасно, свята хорошо пройшли. Рада життю і онукам. Запомнилась тема, у меня же сына вчера 30 лет было, день рождения. Такой рубеж он перешел и запомнилось, праздновали, желали ему все на лучшее. Вот всем запомнилось. А так быт и все, время очень быстро летит. Праздники, отдых, а что нам, старикам? Первая неделя в школе, как-то очень радостно было со своими одноклассниками увидеться. Ну и, конечно, немного жалко, что каникулы закончились. Хотелось бы еще где-то неделю побыть дома. Погана рибалка. Що зранку? Темно було, втік від жінки. Нічого не було, риба не клювала. Події прекрасні, дні прекрасні, зима чудова, випивка, застолля нормальне. Це для нас рідко трохи буває, бо ми все зайняті як-небудь, як-небудь. Ну ось. У мене все. Наступної неділі о 18:00 підсумки для вас підводитиме моя колега Лариса Бондар. Про те, що відбуватиметься у місті протягом тижня, дізнавайтесь з наших новин щоденно о 13:40, 14:40, 18:40 та у блоці новин ранкового шоу «Світанок», яке стартує по буднях о 7:00 ранку. Бережіть себе, всього вам найкращого і до зустрічі!